Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! Hey there. Come to Yanov and we'll patch you up. Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately!
come to Yanov and we'll patch you up. Завалиться бы сейчас в отрыв.
Get that thing out of my face. Поперли! Thank you.
щось таке вам як. Hey there. Алло! Дістатися б до крип'я, і скільки то всього про неї чув, а бачити то пуття й не бачив. You're a touch pale, buddy. Пошла група «Свобода» в Субри. Хто як? Я хочу додому. Можливо, ще не все. Все, мужики, відбій.
Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до под... Wonder again. Здоров! Wonder again. Well? А вот анекдот. На дереві хабар. Соп. Ну, сталкер ще сильніше натиснув. Я питаю, хто так? Або как? Жити одразу цапзав. Ці потекло. Я тобі взагалі зараз до бісової мами відірву. Відповідай, ну! А зверху такий сиплий, слабенький голос. Контролер я. А що ж ти мовчав, сволота? Так німий я! Yeah.
Ось таке, хтось знає? Розумію. Це досвідом. Одинка. Треба під себе підняти.
Нет, ну чего этим свободовцам надо? Чтобы зону не трогали? Да как такое можно нетронутым оставлять? Это же не заповедник, блин. Тут смерть кругом. Ну! You're a touch pale, but... Hey there. Пожрать бы сейчас основательно. Алло! Чи ти до пуття й не бачив?
полный ноль. Раскисать пока нельзя. Ох, нельзя. Хабар.
Казон. Не дай бог в мир такое выползет.
Алло! Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб їх. Подмоги.
Руки-то, руки как чешутся, кому не здесь свободы морду набить. И били всю жизнь, били, а теперь видишь нельзя. Приказ. Ну и к чертям такие приказы. Эй, бро. Слухают? Ну, это ты как-то не вовремя. Там климат для здоровья корисный, а тут же, господи ты, боже мой, очи мои. Буде жарт. Я ото сам не бачив, але розповідали, що колись ото звалилося біля бару цеглина зі стіни. Ну і вбив одного хлопа. Народ зібрався, ой, співчуває.
Кричіть, ой, паскудство! Вовці з контролерами нам на голови мало ще й цеглини згори летять! Ігня, ми бидло, з нами ніхто не щитається! Не пощастило, чуваку! А то значить, один був... Хлопці, та хай його шлях трапить, це ж зуб! Играть научиться. Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Що таке надалі буде, в гробу я бачив ваш хвалений клон. Никогда в жизни не буду есть грибы. Это почему же? Да я им вчера обещал. И все выходят краще за старых, про все знают. Непогано. Стоп. Анекдот. Якось. Тихенько, каже молодому. Чуєш, оце зараз. Лук зелені наш. Ух, пожрать бы сейчас. Заблудився у тут сталкер, де? А от анекдот. Що тут розкричався, сталкер? Та я це, то заблукав я. Думав, що може хтось може. А їй каже, ну я почув, і шо? Знаєш, везіння своє ідіотське. И жжет на обрие. Как бы в том.
лишитися в гамачку, та ще й з книжкою класною, розумною. Неплохо, неплохо. За одну ходку две ночные звезды. Если так и дальше пойдет. В гробу я видел ваших. Ото, слухайте. Така наша доля. Повезу. Тільки одне, а то він тільки за хвоста мене потрібен.